Сірий імпорт, контрабанда та корупція на чернівецькій митниці. Журналісти проєкту «Остання крапля» приїхали до Чернівців, аби розкрити контрабандні схеми, поставити незручні питання та дізнатися усі подробиці роботи держслужбовців. І не повірите, приїхали не дарма. Видно контрабандистам, які відправили аж 3 автівки стежити за нашою знімальною групою, є що приховувати. У програмі ви дізнаєтесь, чому Чернівецький митний пост знаходиться на території, що належить підсанкціонованому контрабандисту Юрію Кушніру. Корупційні схеми завезення контрабанди. Хто, в який час та скільки отримує за це грошей? Спочатку немає на роботі, а потім не зміг відповісти ні на одне питання. Що приховує начальник відділу Чернівецької митниці Руслан Мухтаров? Та скільки держава недоотримує коштів через провезення товарів контрабандою? Про це і не тільки у проєкті «Остання крапля». Тільки «Направда тут».